На Лясці завершились наймасштабніші перегони на собачих упряжках. Понад 70 команд подолали майже 1500 кілометрів. Маршрут пролягав через засніжені гори і долини. Чотирилапі їхні господарі долали траси за температури до мінус 30 градусів за Цельсієм. Переможцем став 57-річний американець Міч Сіві. Щоб дійти до фінішу, йому знадобилось 8 днів, 3 години і 40 хвилин. Легендарні перегони на собачих упряжках на Лясці проводять уже 45-й рік поспіль.